Доброго вечора, шановні телеглядачі. Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі коротко про основні теми випуску. Понад 90% об'єктів, які обслуговує Миколаївська ТЕЦ, підключено до послуги. Громадські роботи замість ув'язнення. Де і як відпрацьовують правопорушники у Миколаєві. Використання автокрісел для дітей стане обов'язковим. Понад 90 об'єктів, які обслуговує Миколаївська теплоелектроцентраль, підключено. З них 100% – дитячі садочки, школи і заклади культури. Про це стало відомо під час прес-конференції щодо початку опалювального сезону на підприємстві. Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрій Кішко каже, станом на 11 листопада підключено 821 об'єкт. Аварійні ситуації на мережах ліквідовують виключно співробітники підприємства. Ми в прошлому році за 11 місяців зменшили збиток підприємства на 18 мільйонів, а це 34%. Ми закупаємо певну кількість труби різних діаметрів і по мірі настання аварійних ситуацій або вимінюємо кусками, або вимінюємо, або великими, або маленькими кусками. Відбувається таким чином у нас ремонти. Тому підрахувати, скільки буде заміна аварійних мереж повністю, ми можемо тільки, коли будуть, наприклад, по цих вулицях проекти. Зараз є три проєкти, які підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «АВРС Систем» подаватиме на експертизу, говорить головний інженер ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ» Федір Шевченко. Заміна ділянки по вулиці Московській від перехрестя корабелів Дунаєва до вулиці Спаській. Також розроблено проєкт будівництва близько 30 метрів, це з'єднання вулиці Лягіної з вулицею Великою Морською, це для поліпшення гідравліки. І також проєкт від вулиці Млинної до вулиці Пограничної по 3-й Слободській. Опалювальний сезон теплоелектроцентраль розпочала вчасно, 31 жовтня. Наразі всі аварійні ситуації ліквідовані. Попри те, що температурний режим вище середньодобових 8 градусів, зупинити подачу тепла на Миколаївський ТЕЦ не можуть, на відміну від Миколаївоблтеплоенерго. Тільки тиждень для того, щоб запуститися, і тиждень після того зупинитися і знову запускатися. Це по-перше. По-друге, вони не всюди і вимикають, наскільки мені відомо, але краще то запитати. Вони можуть переводити в якийсь економ-режим, може, але в мене є розпорядження виконкому про початок опалювального сезону. Якщо буде розпорядження про закінчення опалювального сезону, я зупиняю ТЕЦ. Директор підприємства також називає основні причини, чому в деяких будинках виникають проблеми з теплопостачанням. Це може пов'язано в першу чергу тільки з тією організацією, на балансі яких знаходяться внутрішньобудинкові мережі. Їх треба, по-перше, ревізувати було влітку, по-друге, може зараз якісь є проблеми, які нам невідомі. Якщо є дуже проблеми, які не можуть вирішити, вони можуть звернутися до нас за порадою, наприклад, власники, ми порадимо, але виконувати роботи все одно будуть тільки вони. Також, каже Юрій Кішко, представники ОСББ або керуючих компаній можуть не вмикати подачу тепла на повну потужність або регулювати температуру самостійно з метою економії палива. Споживачу треба звернутися до своєї управляючої компанії. Вони можуть просто навіть не брали наряд на підключення. І такі випадки так само є. Де ви можете перевірити? На нашій сторінці Facebook у нас розміщається інформація по всіх, абсолютно по всіх споживачах, які взяли наряд і підключилися до теплової мережі. Станом на 12 листопада працює один з двох котлів підприємства. Зараз в роботі знаходиться другий енергетичний котел. Сьогодні ми зупинили перший енергетичний котел. Це зроблено для того, щоб на початку опалювального сезону рівномірно перевірити всі захисти технологічні, всі механізми, щоб працювали в нас відлажено. Котли наші 38-го та 39-го року випуску. Ми постійно підтримуємо їх в справному стані.
Нагадаємо, всього підприємство подає тепло до 901 об'єкта. Це майже 40% від всіх у Миколаєві, що користуються централізованим опаленням. ТЕЦ подає тепло у Центральний, частково Заводський та Інгульський райони. На балансі підприємства 47,5 кілометрів теплопроводу. 10 кілометрів мереж орендують у Миколаївської міської ради. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 7, підприємство «Миколаївводоканал» знову увімкнуло водопостачання, яке було відключено за борги у вівторок, 5 листопада. Голова правління ОСББ «Паризька комуна» Василь Малишев сплатив водоканалу частину боргу – 18 тисяч гривень та уклав договір реструктуризації на один рік. Про це телефоном нашим кореспондентам повідомив директор «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Увімкнули ми воду. Ну, в ті дні, коли вода була вимкнена, ми забезпечували підвоз води для того, щоб мешканці могли набирати воду. Да. А потім ми увімкнули їм воду після сплати орієнтовно 20% заборгованості. На ту суму, яка залишилася, 80%, ми підписали знову договір реструктуризації. Підписали її на рік. Будемо моніторити, якщо погашення боргу не буде, боргу за договором реструктуризації та також нарахування, які будуть відбуватися, якщо не буде, то ми свої дії будемо повторювати. А ось цей договір реструктуризації, як це працює взагалі? Ну, та сума, яка залишається, вона розбивається на той період, на який ми домовляємося, і рівними частинами сплачується щомісяця. Нагадаємо, мешканці багатоквартирного будинку за адресою Георгія Гонгадзе, 7, що у Заводському районі міста, 5 листопада відключили водопостачання через заборгованість. Йдеться про суму в 110 тисяч гривень. Попередження про відключення водопостачання в багатоквартирному будинку під підпис голови ОСББ вручили 4 жовтня 2019 року. На під'їздах розклеїли оголошення. 5 листопада о 10 ранку опломбували вентилі. В п'ятиповерхівці 62 квартири, проживає 109 людей. Воду перекрили юридичним особам. Діяли співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» в рамках закону про житлово-комунальні послуги. Проти ухвалення закону про продаж землі мітингували аграрії сьогодні біля Верховної Ради. Збиратись почали на акцію у 7 годині ранку. Серед тих, хто прийшов – представники Національного корпусу, Свободи, Батьківщини, Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів і приватних землевласників України. Одна з учасниць мітингу – Марія Горбаль. Розповідає, чому прийшла сьогодні на площу Конституції. Сьогодні в громадах більше податків, менше податків, більше зобов'язань, ніж прав і можливостей їх реалізувати. Тому країна, ну, в такій ситуації, коли неможливо відкривати ринок землі, в нас нема реалізованого проекту, законопроекту про народовладдя, у нас не поборена корупція. Тоді про що говорити, коли в судах жодна бабка ніколи не реалізує своє право на продаж землі тільки через те, що вона там не має ніяких прав. Зібралися біля парламенту й ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. За словами організатора акції, голови Асоціації вільних землевласників Дмитра Лунча, щоб взяти участь у страйку, приїхало майже 1500 людей із різних областей. Якщо взяти Чернігівщину, то це взагалі жах. Я туди приїжджаю, люди просто просять, щоб ми в них купили землю. Якщо ми їй даємо орендну плату наперед і забираємо цю землю, вона отримає, якщо вона отримає 2000 доларів, це буде дуже добре. А на її середній пай складає на Чернігівщині коло 6 гектар, 5,6. А якщо б в неї було можливість продати цю землю за 2000 доларів за гектар, вона б заробила, може, 12 тисяч доларів. Змогла б переїхати сюди, в Київ, до своєї доньки. Нагадаємо, вчора в 13 областях відбулись мітинги фермерів проти продажу землі. В Миколаївській області на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривало дорогу близько 50 людей. Замість ув'язнення – громадські роботи. В обласному палаці культури працюють ті, кому суд призначив громадські роботи як міру покарання за скоєні правопорушення.
Територію навколо обласного палацу культури прибирають Юрій Повшук та Роман Тутаєв. Це позаштатні працівники палацу, які виконують незвичну для себе роботу. Чоловіки відбувають покарання у вигляді громадських робіт. У звичному житті працюють будівельниками. Отримую тут громадські роботи, після цього відпрацьовую тут громадські роботи і після цього їду на свою основну роботу. Я будівельник, будуємо садок, утеплюємо цоколь. Зараз збираємо листя, виносимо їх в бак. Був конфлікт, побив дядька одного. Краще тут, звичайно, ніж в тюрмі. Володимир Карагеур, головний інженер обласного палацу культури, на робочому місці проводить інструктаж. Говорить, якщо люди порушують дисципліну, повертає їх до центру пробації. Даю змінні завдання, конкретний обсяг робіт конкретним людям. Ну і контролюю їх. В принципі, раніше були такі випадки, але я їх відразу відправляю в центр пробації. Назад повертаю їх. І потім вони шовкові. Працюють. Їм вигідно швидше відпрацювати і йти у своїх справах. Громадські роботи є безоплатними. З обласним палацом культури центр пробації співпрацює з 2001 року, говорить начальниця заводського відділу державна установа центр пробації Миколаївської області Ірина Нофенко. Кожного року Миколаївська міська рада затверджує перелік об'єктів та види робіт, на яких будуть відбувати таке покарання особи, які засуджений за цей вид до такого виду покарання. На теперішній час в обласному палаці культури у нас відбуває покарання дві особи. Обидва вони засуджені за злочини невеликої тяжкості. Їм призначено судом мінімальне покарання, тобто один має з них відпрацювати 80 годин громадських робіт, інший 120 годин громадських робіт. Один з даних осіб, один засуджений, на теперішній час вже відбув 100 годин, тобто йому залишається відпрацювати лише цей тиждень. Іншому ще багато працювати. Для обласного палацу культури це велика допомога, враховуючи, що в штаті працюють переважно жінки. Обслуговувати територію не встигають, говорить директорка обласного палацу культури Марія Добкіна. Тому ми дуже раді, коли в нас є допомога. Фізична допомога і прибирання території, і які десь господарчі роботи з покраску там чи ще щось зробити внутрі, щось перенести. Звичайно, жінки цього не можуть зробити. То я настільки вдячна центру, вони молодці. Ми без них, я не знаю, що ми навіть робили. З початку року у такий спосіб громадські роботи покарання відбули 11 людей, які відпрацювали 1290 годин, говорить Ірина Нофенко. Працюють по 4 години на день. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Штраф від 510 до 850 гривень. Водії легкового транспорту зобов'яжуть перевозити дітей до 12 років або зростом до 145 сантиметрів зі спеціальними кріслами. Оксана Іванова придбала два автокрісла – для шестирічної Софії та дворічного сина Крума. Жінка каже, хлопчик дуже активний, тому використання пристрою робить безпечнішою поїздку для її родини і для інших учасників дорожнього руху. Давай, з'єднуємо ремішки. Перестягуємо. Отак. Оксана Іванова говорить, використовувати автокрісло почала від народження Софії, оскільки на той час проживала із сім'єю в Болгарії. В цій країні перевезення маленьких дітей без автокрісла карається штрафом у 25 євро. Водійка говорить про майбутній законопроєкт. Однозначно так. Я дуже рекомендую скористатися цією можливістю, бо це наша безпечність, наше майбутнє наших дітей повинно бути в надійних руках. І якщо законодавство нас підтримає і ухвалить цей закон, мами повинні бути також згодні на це. Оксана Плахова, адміністраторка дитячого магазину, каже, автокрісла перед тим, як потрапляють на продаж, проходять краш-тести на різні випадки. Також їхній заклад допомагає із встановленням автокрісла до автівки.
Крісла є як вузької групи вікової, так і універсальні автомобільні крісла, які розраховані з самого народження, а саме від 2,5 кілограмів до 50 навіть є кілограмів. Тобто це крісло, яке росте разом з малюком і покриває всі його фізіологічні потреби в різному віці. Це дуже зручно, тому що батькам не потрібно хвилюватися за автомобільне крісло через якийсь проміжок часу. Вони його купують одного разу і користуються на протязі всього періоду використання автомобільного крісла. Речник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко каже, водії зобов'язані використовувати автокрісла дітям до 12 років або з ростом менше 145 см. Раніше за це водіям не передбачалась відповідальність. Проте законопроект може зазнати змін. Закон на даний час проголосовано, але він ще не підписаний. Зміни ще не внесені, тобто зараз поки що я не можу сказати, як ця норма буде діяти. Але вже зрозуміло, що буде штрафні санкції від 510 до 850 гривень за це. Але як воно буде в подальшому працювати, які будуть саме поправки, може, до цього, це ми будемо знати пізніше. Виконання закону торкнеться і перевізників, які працюють на легковому транспорті, зокрема таксистів. Представники миколаївських таксопарків відмовились спілкуватися з журналістами стосовно використання автокрісел. Є позиція львівського таксиста Геннадія Попова. Возити з собою крісло дитяче. Возити із собою крісло дитяче, то фактично завжди зайнятий багажник. Відсоток поїздок з дітьми від загальної кількості 1-2%. З багажем 15-20%. Це аеропорти, вокзали. Якщо ми будемо возити з собою дитяче крісло, то фактично ми будемо вимушені відмовляти пасажирам з багажем. Нагадаємо, 29 жовтня 2019 року у Верховній Раді ухвалили закон про адміністративну відповідальність за перевезення в автівках дітей без спеціальних крісел. Також забороняється перевезення дітей до 16 років в кузові вантажівок. Олександр Грей, Сергій Куропятник, Василь Фільмо. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві презентували результати нових досліджень у Чорному морі і Південному океані. У рамках проєкту «Емблас-Плас» екологи визначили, які є в Чорному морі найнебезпечніші речовини з точки зору кількості, і будуть надалі їх моніторити. Екомоніторинг, говорить морський біолог Євген Дикий, роблять не заради моніторингу. Це основна база для ухвалення рішень щодо порятунку моря. Для України це шанс зупинити забруднення моря і річок. Згідно з угодою про асоціацію, ми взяли на себе такі саме зобов'язання з 2021 року, тобто вже дуже скоро. Так от, коли ми бачимо, що от бажаний стан довкілля, а от де ми зараз, розробляється шестирічний план, як нам вийти з цього рівня на оцей. Далі, коли цей шестирічний план заходів виконується, робиться новий черговий моніторинг і з'ясовується, нам це вдалося чи ні. Науковці аналізують стан Чорного моря, застосовуючи сучасні методи. Комплексний підхід за всіма показниками – дескрипторами, які є в рамковій директиві Євросоюзу про морську стратегію. Знайдено дуже багато речовин, які забруднюють море. Є об'єктивні причини цього. Не треба бути тут песимістом, не треба бути алармістом. І є позитивна динаміка, про яку ми розповідали сьогодні. Да? Деякі види відновлюються, біорозноманіття зростає. Результати досліджень свідчать, що головна причина забруднення Чорного моря – пластикове сміття та стічні води, що потрапляють у море з річок. Відновлюються рибні запаси. Багато такого позитивного відбувається, але з'явились нові проблеми. От якраз ці нові дослідження, які проводяться в межах Чорного моря, вони показали, що, по-перше, ми в 3 рази більш засмічені, забруднені Чорне море, тобто побутове сміття. Результати досліджень у рамках проєкту «Емблас-Плас» допоможуть розробити систему управління якістю морського середовища на міжнародному рівні. Одним із напрямків проєкту є просвітницький. Ми перекинули місток, такий уявний, з Чорного моря до іншого континенту, до Антарктиди. А знаєте, що об'єднує Чорне море і Антарктиду? Це, власне, місто Миколаїв, місто кораблебудівельників, місто, яке дало дуже багато дослідників як моря, так і океанів.
За словами координаторки проєкту «Удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря МБЛАС-ПЛАС» Олени Мирушевської, третя фаза проєкту вартістю 1 мільйон 600 тисяч євро завершиться в 2020 році розробкою плану дій із порятунку Чорного моря, тобто ухвалення морської стратегії України. Тетяна Бакоцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.